Всім привіт! Ми знаходимось на мисі Сагреш, неподалік від невеличкого серферського села на самісінькому краю землі. Назва Сагреш походить від римського «Promontorium Sacrum», що означає «священний мис». Ще з часів неоліту околиці мису використовувалися для релігійних цілей, про що свідчать гігантські стоячі камені менгіри, розташовані за кілька миль звідси. У 15 столітті, за часів правління Генріха Мореплавця, тут було зведено фортецю, що слугувала для захисту від піратів. Пізніше вона була розграбована Френсісом Дрейком, а потім знищена великим землетрусом 1755 року. Сучасна ж фортеця з мурами вражаючої товщини датується кінцем 18 століття. Проте збереглася башта із заіржавілими гарматами 16 століття. Крім того, на території форту є гігантська роза вітрів діаметром аж 43 метри. Зазвичай роза вітрів ділиться на 32 сегменти, тоді як ця має 40, що, ймовірно, є помилкою реставраторів 20 століття. Як це часто буває з туристичними місцями, Форт Сагреш обріз багатьма міфами. Зокрема, вважається, що саме тут Генріх Мореплавець заснував морську навігаційну школу та обсерваторію і навіть побудував тут палац для себе. Насправді, історичні дослідження підкреслюють, що нічого з цього тут ніколи не було. Звідси також ніколи не відправлялись експедиції у Західну Африку, які організовував принц Генріх. Сагреш не є портом. Це або скелі, як навколо мису, або пляж на східній стороні, що не дозволяє океанським кораблям стати на якір і запастися провіантом перед подорожжю. Перші експедиції відправлялися із Лагоша, що знаходиться за 30 км на схід від Сагреша і має велику гавань у гирлі річки. Сагреш дійсно відігравав важливу роль для вітрильних кораблів, але з зовсім іншої причини. Проблема плавання зі Східного Алгарве, Південної Іспанії чи Гібралтарської протоки полягала в тому, що сильні вітри із заходу могли здути кораблі на скелі та розбити їх. Мис Сагреш слугував надійним прихистком для кораблів перед небезпечною мандрівкою довкола мису Сент-Вінсент. Тут, на підвітряній стороні, капітани могли перечекати негоду, дочекатися сприятливих вітрів і безпечно вирушити далі. Нам пощастило з погодою. Було безвітряно і сонячно, тож нічого не заважало насолоджуватися прогулянкою вздовж могутніх скель та безкрайнього океану. Іделічну картину доповнювали тутешні рибалки, що закидали вудки із 50-метрових скель, серфери, які насолоджувались лютневим океаном, та мелодійне цвірінькання пташок. З Лагошу сюди можна дістатися за годину на 47-му автобусі, маршрут якого пролягає через затишні португальські села та квітучі поля. А після прогулянки раджу відвідати класне місцеве кафе «Three Little Birds», що знаходиться за кількасот метрів від автобусної зупинки. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!